Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. За спокій та порядок у нашому місті відповідають правоохоронні органи, з якими питаннями довелося зіштовхнутись з початку війни, та про волонтерську роботу будемо дізнаватися від гостей, які прийшли до нашої студії. Отож, у нас вже є голова первинної спілки працівників правоохоронних органів міста Дніпро, «Наша справа» Артем Петров. Доброго дня. І провідний юрист та адвокат Сергій Колісник. Отож, дуже раді, що ви є у нашій студії. І справді зараз дуже важливо для усіх містян знати та бути впевненими, що у місті все добре, спокійно, безпечно. І саме цим займаються правоохоронні органи. Ми якраз хотіли вас запитати, от як голову профспілки, з цим питанням. У нас все поки що нормально. Ну, я думаю, кожен мешканець це зрозумів, але все ж, щоб переконатися. На цей час, так, ви абсолютно праві, все під контролем. Наразі у нас під контролем все місто, у нас наразі більше стало правоохоронців, так як є біженці, переселенці з регіонів, де наразі триває війна, бойові дії, майже 5 тисяч правоохоронців, які посилення нашим правоохоронців, тому саме поліцейських наразі достатньо у місті, щоб був спокій та порядок. Так. Чи посилився контроль з початку бойових дій активних в тих містах, які поблизу поруч? І справді Дніпро трошки такий осередок упорядкований, але все одно ми знаємо, що довкола. Отож, всі хвилюються. Так. І скажіть, будь ласка, пане Артеме, чи є посилення в цьому напрямку? І яке саме, ну, з тих компетенцій, які у вас є на сьогодні? Ну, а вже ж посилення є, але, на жаль, більш подробно ми на цю тему не можемо в прямому ефірі розмовляти, так як це є зараз, ну, не темою для обговорення. Ну, я думаю, громадяни на даний момент можуть бути спокійні. Так, звичайно, що такі подробиці не будемо про них розповідати, але все ж ті деталі, які є і з якими зіштовхуються кожного дня, то вони відомі. Які зараз є звернення від громадян? Чи справді вони пов'язані з тим, що відбувається у місті, і як швидко відбувається реагування? Реагування відбувається досить швидко. На початку були там перебої з засобами зв'язку, вони вже ліквідовані і повністю наразі швидко реагують співробітники поліції. Тобто немає ніяких проблем. Так. Будь-яких. Як захищені самі правоохоронці? Отож, профспілка займається саме цим питанням, опікуєтесь правоохоронними органами, вони постійно підлягають в такій небезпеці. Отож, розкажіть, будь ласка, пане Артем. Так, смотрите, на даний момент є определенные текущі, як би не знаю, назвати їх проблемами, но питання, так, питання, так, угу. Да. То есть желательно, конечно, вопрос в бронежилетах дополнительных, касках. Ну, в принципе, этот вопрос, он актуальный по всей нашей стране, по всей Украине. Наколенники, налокотники. И, к сожалению, вынуждены за свои средства многие покупать средства защиты. На початку бойових дій ми надавали бронежилети своїми силами, їх намагались придбати, привозили з-за кордону за допомогою своїх партнерів. Но на початку бойових дій багато цих спецзасобів були передані до ЗСУ. Тобто наразі наряди, які добові, заступають на чергування добові, вони, як мені відомо, вони забезпечені засобами індивідуального засобу. Однак, ну, на всіх, якщо їх зібрати всіх одразу, то є деякі проблеми з екіпіруванням. Так, волонтерські. Зброя є у всіх. Ну, звичайно, зброя, поки що зброєю оснащені, і це дуже добре. Ну, з приводу волонтерської роботи, волонтерської діяльності, яка є, от дуже багато чого ви робите із самого початку війни. Отож, пане Артеме, чи була комусь адресована допомога, чи вона загальна? Яким саме чином відбувається волонтерська робота? Так, смотрите, яка ситуація. З самого початку війни ми стали допомагати. Ізначально ми, як профільна профспілка, ми допомагаємо сотрудникам поліції. І з самого початку ми допомагали сотрудникам поліції, тим поліцейським, які були сюди відкомандировані. Відкомандировані з тих регіонів, де
уже на данный момент оккупация. То есть они приезжают сюда с семьями со своими, и мы адресно помогаем, от все, что от нас зависит, от возможностей, адресно помогаем им продуктами, а также средствами личной гигиены. Угу. То есть, ну, на данный момент мы уже как бы более, ну, как бы в этом плане, мы раньше этим не занимались, а гуманитарным, гуманитарными вопросами. То есть уже около 7 фур мы пригнали гуманитарного груза, и его достаточно, чтобы также помогать и просто беженцам. Угу. Беженцам. Тобто спочатку ви були орієнтовані на правоохоронців, на їхніх сімей, на їхні родини, так, а тепер далі вже, якщо достатньо, то можна забезпечувати і вже, усіх, да. Усіх, хто потребує. Хто потребує на даний час. От ми зараз бачимо, це світлини, так? Також ми допомагаємо сім'ям, да, які не можуть до нас дійти, ми їм адресно відправляємо, або самі привозимо. Привозимо також в лікарні, ми допомогли. Ну, практически, наверное, каждой больнице в нашем городе, также в Никополе, там, детским домам, роддомам. Угу. ДЦП деткам возим постоянно. То есть... Візочки. Там, я бачила, там є візочки, так, на світлинах. Тобто це говорить про те, що ви знаєте, що потрібно, так? Так. І вже конкретно можете десь домовитися, щоб ці візочки були передані людям, які цього потребують. І, к сожалению, эта потребность, она возрастает, люди прибывают. Людей становится все больше, неходящих людей много, и как бы мы постоянно просим наших доноров, чтобы они ложили в эти фуры вот эти инвалидные кресла, и мы их, и у нас уже очередь просто на них. То есть, если, может быть, в городе есть у кого-то возможность нам передать, то все будет передано, и люди ждут их на данный момент. Ну, це що стосується, вони лежать не будуть без діла, да, то якраз візочків, якраз можливо візочки в дитячих колясок також, тому що приїжджають ноги, вони ж коли тікають, люди покидають свої дома, вони не можуть з собою ще унести коляску, наприклад, дитячу, да, і многі з маленькими дітьми на руках без вот этих, ну, как бы есть, у нас вот последний привоз был где-то порядка 7 колясок, мы их все раздали. Буквально. И приходят люди, просят еще, ну, то есть, если есть у кого-то возможность. Якщо комусь не треба, вона може, можливо, вже, так, дітки виросли. Дітки, да, виросли, є таке теж, можливо, хтось може передати. От так само, як і речі, можливо, багато хто речі передавав і казали, вже достатньо, вже все, речі не треба, бо їх вже більше, ніж потрібно. Ну, а от такі, от, мабуть, візочки і техніка якась, можливо, ну, потрібна. Щодо речей, ми також думали, що воно буде багато, однак людей з кожним днем все більше і більше приходить. По мірі узнаваємості. Так, і ну, на початку не знали про нашу організацію, мало людей приходило, однак майже всі речі вже роздані. Ну, залишились так, які не потрібні, люди не беруть зимові речі, зимові, багато зимових речей. Все ж, все зараз з сезоном, ми дивимося, що потрібно зараз, які потреби. Це засоби індивідуальної гігієни, це ось коляски, візочки, це техніка, можливо, якась мінімальна, та яка потрібна, ну, не знаю, там, можливо, для маленьких дітей щось приготувати, чи там суміші якісь, так? Так, суміші. Можливо, потрібне харчування. В нас все, что вы только что перечислили, оно, в принципе, на данный момент есть. И, возможно, вот если нас кто-то увидит, и это надо будет кому-то, то они могут нам прийти и получить эти товары, которые только что перечислили. В принципе, мы сейчас ждем еще одну фуру. Надеюсь, она доедет. Хочу, кстати, есть возможность поблагодарить фонд «Благодар». Это наш донор с Польши, который они там собирают на границе все эти товары с Европы и потом нам адресно передают. А як ви знайшли спільну мову з людьми з Польщі? Як вдалося налагодити зв'язки і як люди передають? Чи вони там в себе збирають, вже знають з кого, чи люди просто приносять? Да, є определенные фонды крупные. Они занимаются сбором и организацией этих продуктов и вещей. А нашли нас рандомно, можно сказать. Ну, знаете, когда вы занимаетесь хорошими делами, добрыми, то ну, так звезды слаживаются, что ну, сами люди находят друг друга. Вот. И сейчас как бы они видят, что мы адресно ну, действительно отдаем тем, кому это надо. У нас ничего не залеживается, там ничего не стоит. Вот привозится, и уже люди ждут этот товар, и он разбирается быстро. И поэтому как бы они видят нашу работу и с нами сотрудничают. Угу. Ну, как бы мы говорим сейчас за город Днепр. Ну, так они по всей Украине рассылают товары.
У нас не одна організація, яка нам допомагає. Допомагають особи, є частні особи, які вони за допомогою просто люди приносять за свої кошти. От з міста Мальборка, з Польщі також ми декілька автомобілів привозили. Там були також і речі, і продукти харчування, і також форма була, вона до ЗСУ була передана відразу же. Так, як ми стараємося допомогти максимально всім, по потребностям. Тобто є у нас лікарств, також багато передають. Ми відправляємо їх у лікарні, і в лікарні і Мечникова, і спеціалізовані збройних сил. Лікарня тут недалеко, і в Нікополі в лікарні. Також ЗСУ к нам приїжджають, там температури, там всякі нужди. Тобто, якщо треба людям, можливо, ліки, можливо, зараз, знаєте, от є, справді, от так часто думаєш, скільки зараз багато благодійників, багато волонтерів, але є потреби все одно. От якщо, наприклад, бронежилети чи каски, от є гостра необхідність, так? Гостра. І це дуже важливо. Це проблема всієї країни. Так, то про це треба говорити. Можливо, вона буде з часом вирішуватись, але дуже швидко треба все це робити. Конечно. Тому що наразі це воно питання життя і смерті. Вирішується не так швидко, як хотілося би. Тому що навіть ті... Це вопрос треба було рішати, що вчора. Бронежилети, вони ж теж мають свій срок експлуатації, так як їх... цілодобово їх використовують, вони також рвуться, постійно треба і пластини поповнювати. Так, поповнювати. Так. Пластини є, однак верхня пластина носки, як їх кажуть, постійно зношується. Так, можливо, теж можна це лагодити, можливо, звертатись до швейних чи фабрик, можливо, чи просто приватних структур, які можуть полагодити, наприклад. Так? Тобто ми говоримо зараз як про нові, так і про ті, які можна ще полагодити. І, звісно, що це питання, якщо воно буде стояти на порядок денний винесене, то, звичайно, його треба вирішувати. З приводу юридичних питань, пане Сергію, з якими найчастіше звертаються? Звертаються з тим, де розселитися, як правильно оформити документи, які як переселенцям, щоб отримати в подальшому якісь грошову допомогу і таке інше. Тому ми допомагаємо людям, консультуємо їм, кому потрібно, там надаємо і практичну допомогу. Угу. От ваша профспілка, вона раніше займалася питаннями оздоровлення, можливо, так? Чи якими саме питаннями займалися? До війни ще? До війни займалися питаннями захисту прав поліцейських. Тобто різні питання були, там незаконні дії там з боку там керівництва, можливо, були там притягнення до дисциплінарної відповідальності. Ми оскаржували ці дії. Оце юридичні питання, юридичні так? А питання, які ще, так. Окрім юридичних, і ще ж, мабуть, інші, чи ні? Чи ми на той момент займалися тільки цими питаннями юридичними більше. Пане Артема, а от як ви думаєте, чи ось зараз будете ви перенавантажувати те, чим ви займались? Можливо, зараз волонтерська діяльність, а згодом вона буде переростати ще в якийсь більший центр, де можна буде отримувати допомогу як правоохоронцям, так і, можливо, тим людям, які цього потребують. Тобто, чи будете і плануєте ви розширяти свою діяльність? А вже ж, звісно, смотрите, тобто на даний момент люди бачать фідбек від нас, віддачу. И, надеюсь, что так и будет, в зависимости от наполнения нашего склада. Хочу, кстати, поблагодарить центральный рынок Озерка за предоставление нам помещения. Помещение, локация очень удобная, для людей удобно находить это место, приезжать. То есть с любой точки города, в принципе, удобно приехать и получить свой набор. И, конечно же, мы планируем расширяться и... по мірі можливості, може бути, відкриємо ще в якомусь місті подобний центр. Окрім цього, ми для того, щоб було це більш якісно, ми ще відкрили фонд благодійний, також наша справа називається. Тому плануємо і далі продовжувати, бо війна скінчиться, а проблеми, вони ж ще будуть якийсь час продовжувати. Восстановлення, звісно. Звичайно, будуть трохи, можливо, іншими, але треба зараз вже про це подумати, аби потім не було вже недоліків у чомусь. Справді, дуже зручне місце, можна приходити. І ще в мене таке питання, чи можна усім приходити, нужденним? Чи ви перевіряєте документи і просите людей хоча б... Якийсь документ мати при собі? Смотрите, в первую очередь, конечно, мы стараемся осуществлять помощь адресно именно переселенцам, тем людям, которым в данный момент наиболее тяжелее.
Но бывает, приходят и местные жители, старички, там, многодетные родители, там, мамы одинокие. Мы не можем отказать, мы помогаем, в принципе, всем. До речі, зараз справді важко усім, тому що багато хто залишився без роботи, багато в кого ніяк не вийшло поїхати, наприклад, там, в іншу країну, аби там залишитись, доходу, тому що теж свої є питання, можливо, хтось не може, а хтось не може залишити рідних. І ці люди також потребують допомоги. І тут постає таке от питання, знаєте, коли людині, ти бачиш, що їй це необхідно, а вона, може, за якихось причин не може прийти і отримати щось. Так, нам звертаються люди і приходять і інші волонтери і з проханням про допомогу, наприклад, особам, які не можуть навіть ходити. Там люди похилого віку, матері з дітьми, вони залишаються вдома, не можуть вийти, тому ми долучаємо інших волонтерів, вони приходять, беруть допомогу, там, яку потрібно там, дітям, дитячі набори, і вони роздають потім, і ми особисто їздимо, якщо є таке прохання, тобто, адресну допомогу. Є волонтерські центри. Да? Там так. Лагеря, можна сказати, де вони содержаться. Ну, от ми тісно... Синільникова, Обухівка, на Корунах. Театр на Карла Маркса, на проспекті Дмитра Яворницького, там великий центр також приходять. Тобто, ребята оттуда к нам приїжджають, вони затарюють машини. Ну, ми просто знаємо, що вони, куди вони це везуть. Ну, це не мошенники, це дійсно адрес на все. Справді, розумієте, що саме може бути? А чи траплялися отакі, от, як ви кажете, злочинці? Чи могли вони приходити до вас? От, чи були такі випадки? Були і такі випадки, однак ми записуємо людей. Ми ведемо списки, і якщо вони приходять, ну, це ж видно по особі, запам'ятовуємо їх. Все-таки ми правоохоронна профспілка, да, тут це проблематично зробити. Да. Тобто люди вже розуміють, де вони можуть прийти і чесно отримати те, що потрібно, а де краще... Ну, у нас порядок в цьому. У нас також в нашому центрі надання допомоги, у нас постійно знаходяться співробітники поліції, які допомагають нам і в здійсненні цієї роботи. Тобто, ну, таких питань у нас якихось серйозних не було. Ну, якісь були невеличкі, вони швидко вирішували. Так, ну і наостанок вже хочеться почути від кожного з вас побажання, можливо, звернення. Звернення як до людей, які можуть отримати допомогу, і так само до людей, які можуть її надати. Ну, з кого почнемо? Давайте з вас. Да, в двох словах. Тобто, як уже говорив раніше, Если есть у кого-то какие-то потребности, действительно, в данный момент нужда, приходите к нам, Шмидта 3, мы никому не отказываем. И максимально поможем вас, ну, по текущей проблеме мы вам поможем. То есть это вы можете за себя прийти, вы можете за своих родственников, может кто-то лежит, не может прийти, там, ну, какие-то неходячие. То есть приходите с любой проблемой, мы будем общаться, и максимально, что от нас зависит, мы будем помогать. Также хотелось бы обратиться к людям, у кого есть возможность помогать, но он не знает, как это реализовать. То есть мы приглашаем, можно сказать, к сотрудничеству, да? Вы можете от себя, мы будем говорить, что это вы помогаете вместе с нами, ну, если есть у кого-то такое желание, и присоединиться к нашей деятельности. Так, будь ласка, так, Сергій. Я долучаюсь до слів Артема, так, кому потрібно, ми завжди відкриті і допоможемо, а також інші особи, які мають можливість допомогти, то просимо приєднуватися до нашої команди, ми повністю відкриті, і наша допомога завжди тому, кому вона необхідна. Ну, і, можливо, приєднуватись до вас ще можна десь щось розгрузити, так? Фізичну таку роботу також. У нас є, ну, там, Facebook, Instagram, ми пишемо інформацію, коли нам потрібна допомога, ми там звертаємося до людей. І люди приєднуються. Да, ну, так, що ж, тоді успіхів лише всім нам хочеться побажати, щоб ми всі разом швидше наближались до перемоги. До перемоги, так. До нашої спільної, нашої загальної справи, яка потрібна сьогодні українцям. Дуже вам дякую. І вам дякуємо. Дякуємо, що прийшли до нашої студії. Буде мир, буде перемога. За декілька хвилин. Дякую.